У Львові запровадили безготівкову оплату за проїзд у громадському транспорті. Відтепер вартість квитка, а це 15 гривень, можна оплатити через термінали у салонах. Новація діє поки що лише на 3 маршрутах у тестовому режимі. Вікторія Балицька розкаже більше. Біля віконця до кабіни водія на кожній зупинці утворюються невеличкі черги. Більшість пасажирів за звичкою оплачують проїзд готівкою. Водій із 26-річним стажем Мирослав запевняє, тепер жоден пасажир не зайде до салону без квитка, адже проїзні документи він друкує власноруч. Наприклад, пасажир дає мені 15 гривень, та як колись, і втікає в салон. Я кричу, ну, говорю, верніться, я вам дам білет. А що, ще щось нове? Ну, хай, та нове. Автобус, яким керує Мирослав, оснащений принтером для друку одноразових квитків та валідаторами для безготівкової оплати за проїзд. Вони працюють, як і термінали у крамницях. Експеримент діє лише на 3 міських маршрутах. На цих маршрутах курсує 28 автобусів. Мешканці мають можливість валідуватися через систему свого мобільного телефона. Це є Google Pay і Apple Pay. Крім того, мають можливість валідуватися через банківську картку. І також можуть оплачувати готівкою у водія. Поки що валідаторами активно користуються лише пільговики, які мають так звані леокарти. Решта пасажирів, хоч і купують квитки у водія, новацією задоволені. Просто кажуть, ще не звикли. Мені буде зручно, бо інколи є готівка, інколи немає, інколи більше купюри, і водійові так само здачу давати це проблематично. Прийшов пік нові. Так що я тільки за. Вже користувався. Ну, як би молодим, добре, а віку такому старше – ні. Упродовж місяця у кожному автобусі їздитиме контролер, щоб навчати містян користуватися новою безготівковою системою та перевіряти квитки. Поки що без штрафів. Особа, наприклад, якщо вона завалідувалась банківською картою, вона пред'являє для контролю банківську карту. І відповідно прикладає смартфон Apple Pay або Google Pay, активований до терміналу, і ось вибиває інформація, що картка квиток дійсна. Безготівкова оплата проїзду дасть можливість детінізації пасажирських перевезень, запевняють міські чиновники. Проте безготівкова оплата – лише частина комплексного проєкту пасажирських перевезень, говорить засновник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига. Є така річ, що мало би бути місячні абонементи, і крім цього, що якщо ми оплачуємо банківською карточкою, тариф мав би бути на 5 гривень нижче, ніж те, що є зараз. Станом зараз ці речі не працюють. Трошки довше продовжається. Друкувати треба, щось стоїть черга пасажирів, я мушу стояти і друкувати їм білети. Розумієте? Комунальники пояснюють, тестовий період і запровадили, щоб виявити недоліки системи безготівкової оплати і вдосконалити. Адже вона коштуватиме місту дуже дорого. За попередніми підрахунками – близько 10 мільйонів євро. Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».